1047. Значить, автоматичний склад. Видно, сканер систему, яка відображає склад. Зелені комірки свобідні. Червоне комірка зайнята. Працює в чотирьох режимах. Автоматичне завантаження-розвантаження та ручне завантаження-розвантаження. От зараз перший режим. Стрілочки показують роботу двигунів в трьох координатах. Це є позиція, де зараз перебуває платформа. Видно, що зараз ця комірка є зайнятою. Тут є у нас вантаж. Як тільки на комірці для завантаження з'являється вантаж, автоматично програма наповнює склад зверху вниз, зліва направо. Ось, завантаження починається тільки за наявності вантажу на позиції для завантаження. Ось тут так само показаний склад, де вантаж заповнений, на платформі нічого немає. Ставимо ще одну комірочку. Гарненько нам завантажила на позиції для завантаження. Тепер трошки скоріше почнемо завантажувати. Так. Тут можемо змінювати завантаження на розвантаження режим роботи. Розвантаження починається зверху вниз, зліва направо. В тій позиції, коли вантаж знаходиться на позиції для завантаження, розвантаження, і на рухомій платформі є ще один вантаж, розвантаження не буде проводитися до тих пір, поки позиція не звільниться. Прекрасно. Забираємо вантаж і вона кладе наступний. Змінили режим роботи на ручне розвантаження, на ручне завантаження. В цьому режимі маємо можливість вибрати, в яку комірку потрібно завантажити вантаж. Наприклад, 8. Я покажу. Видно склад? 8 комірку. Коли на позиції для завантаження вантаж відсутній, можливість вибору комірки є так само відсутня. Тільки з'являється на цій позиції вантаж, одразу стоять активні комірки, в які можна покласти наш вантаж. Наприклад, ще завантажимо четверту. Ось, значить, є заповнені дві знизу, четверта, восьма. Так само тут дві знизу, четверта, восьма комірки є з вантажем. І, відповідно, нижній рисунок відображає так само, де ми що є завантажено. Режим ручне розвантаження. А тепер червоні комірки ми маємо право натискати, оскільки там є вантаж, і з них діставати вантаж, який нам потрібен. Приклад забрали з цієї. Наступний вибір комірок є можливий, коли позиція для завантаження буде свобідна. Тільки вона свобідна, маємо можливість забрати наш вантаж. Забрали вантаж. Я ще з цієї позиції забрали. Ось такі 4 алгоритми роботи нашого складу, використовуючи сканер-систему Zenon.